У середу, 22 травня, з нагоди 152-ї річниці з дня перепоховання Тараса Григоровича Шевченка у Тернополі о 12-й годині громадськість покладе квіти до пам'ятника Кобзареві. 18:00 спільно із Комітетом захисту української мови ми даємо мікрофони для вільного прочитання Тараса Григоровича Шевченка. Тобто, який вірш наболілий, кожен може підійти і прочитати з 18 до 20:00. От така акція наша, долучення до цього генія українського слова. У четвер, 23 травня, в Тернополі відзначать День Героїв України. О 10-й ранку покладуть квіти до пам'ятників та пам'ятних знаків. Вшанують пам'ять жертв політичних репресій біля музею політичних в'язнів у Тернополі, що на вулиці Коперника. 18:00 – наша хода традиційна вишиванок і вшанування Дня Героїв. До речі, ми запросили лютого, і для молодих тернополян буде цікавий цей гість, тому що мало хто орієнтується. Одні там його сленгові більше культуру цікавить, але це дуже серйозний музикант. І окрім наших музикантів, ми думаємо такий маленький сюрприз провести саме 23 числа. 23 травня о 16-й годині в Українському домі «Перемога» відбудуться також урочистості з нагоди Дня працівників культури.